В ефірі «Лайв-студія» для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Лідер Китаю Сі Цзіньпінь заявив, що підтримує проведення мирної конференції для врегулювання, цитую, «української кризи», але лише за умови участі і України, і Росії. Про це Сі заявив на зустрічі з канцлером Німеччини Олафом Шольцом. Тему обговоримо зі спікером онлайн. До нас долучається Тарас Мокляк, військово-політичний оглядач, аналітик інформаційного агентства «Гюлдхілл». Тарасе, здравствуйте. Доброго дня. Якою бачить мирну конференцію Сі Цзіньпінь? Сі Цзіньпіня, власне, в Китаю криза українська, а мирний план, який ми побачили від Китаю кілька місяців тому, доцільно було би називати російським, власне, таким його і охрестили, як українські, так і західні аналітики, оскільки інтересів України, бодай пов'язаних з базовим правом на суверенітет, там ми не побачили. При цьому інтереси Росії в так званому китайському мирному плані були відображені достатньо змістовно, попри намагання завуалювати досить очевидні претензії Кремля на окупацію українських територій. Те, що стосується позиції Китаю щодо участі в мирних переговорах України та Росії, то певна логіка в цьому є, оскільки проводити якісь мирні конференції без участі російської сторони в цьому, ну, в принципі, сенсу особливого немає, хіба що для консолідації наших західних партнерів на позиціях, які в рамках такого переговорного процесу відповідають національним інтересам України. Тому з цієї точки зору я розумію і логіку Сі Цзіньпіня, і в принципі тут є певний здоровий глузд, тому що знову ж таки якісь переговори проводити про завершення чи паузу, скоріше, в війні без росіян абсолютно немає жодного сенсу. Хіба що з росіянами ці переговори потім проводитиме третя сторона на кшталт Туреччини. Це можливо, скоріше за все, так і буде відбуватися. Ось. Але тут потрібно на завершення підкреслити, що всі власне, дискусії з приводу переговорного процесу, вони упираються в те, що Росії потрібні ці переговори. Так? Питання дискусійне. Я припускаю, що сам переговірний процес потрібний Росії з точки зору отримання можливості оперативної паузи для переозброєння, нарощування власних спроможностей. Це я можу повірити. Я припускаю, що Росія може піти на якусь заморозку тимчасову, щоб потім повторити, власне, всю цю історію, не допускаючи помилок, які були допущені. Але, знову ж таки, апелювати до того, що от там прямо Росія намагається всіляко заморозити цей конфлікт, Складно. Карти в них на руках, ресурси в них є, в нас немає, тому ситуація досить делікатна. Я боюся, що ці мирні конференції, вони залишаться просто таким політичним пасом нашим західним партнерам з намаганням переконати їх додатково, ще, можливо, кого не переконали, стояти, власне, на українських позиціях в рамках цього дипломатичного процесу з РФ. За словами глави Китаю, країни повинні зосередитися на, цитую, підтриманні миру та стабільності та утримуватися від пошуку корисливих цілей, а також охолодити ситуацію і не підливати масло у вогонь. Що мається на увазі? Мається на увазі, ви припиніть постачати озброєння Україні, залиште її саму, Росія переозброїться і завершить те, що почала в 2014 році. Ось це мається на увазі. Тобто, коли Сі Цзіньпінь говорить про якусь нову мирну конференцію між Російською Федерацією і Україною, це намагання ще раз представити позицію Росії? Ні, знову ж таки, тобто,
Якщо говорити про якийсь так званий та мирний переговорний процес, але тут потрібно зауважити, що мир між Україною і Росією він неможливий, та в принципі це екзистенційна війна, і тут не може бути ніякого миру, насправді ніякого завершення війни теж бути не може. Він може завершитися перемогою або поразкою однієї зі сторін. А все, що посередині, це від лукавого. Тобто війна закінчується двома способами. Це така маленька ремарка. Те, що робить Сі Цзіньпін, я припускаю, що вони грають з росіянами в оцю гру з примусу Заходу до зупинки постачання озброєнь Україні. Мовляв, Росія миролюбива, Росію потрібно запросити за стіл переговорів. І я припускаю, що Росія за цей стіл переговорів сяде з метою імітації ось цього переговорного процесу. Він може тягнутися там якийсь час. І то, щоб виграти собі час. Ось це те, що робить Китай. Жодних ілюзій з приводу бажань як Китаю, так і їхнього васала Російської Федерації досягти те, заради чого, власне, ця війна розпочалася, так, тобто знищення державного суверенітету українського, жодних ілюзій немає. Як вони там це називають, упаковують, мирна, благородна конференція, епогей китайської дипломатії, неважливо, як це буде називатися. Так? Важливо, що мета цього – це прикриття намірів по знищенню, власне, України і нашого суверенітету, і поразки стратегічної заходи в рамках цього протистояння. На вашу думку, Тарас, який ефект матиме ця заява Сі у наших західних партнерів? Ну, я думаю, що тут якраз ця заява ефект матиме, тому що, на моє скромне переконання, фіксація в Конституції України, що переговори з Російською Федерацією неможливі, це була стратегічна помилка. Я припускаю, що вона не обійшлася без російських впливів всередині України з метою нав'язування такої фіксації в Україні. Чому? Поясню чому. Тому що Росія, зокрема Путін, який пропонує мирні переговори відкрито, він виглядає як конструктивний дипломат, який готовий до вирішення цього питання. Україна, яка на конституційному рівні закріпила ніяких переговорів з Росією, виглядає як неадекватний, просто неадекватна молода держава, яка тут не налаштована на конструктив. Тому в очах Заходу заява Сі Цзіньпіня, ну, вона працює, в принципі, на досягнення цієї самої мети, да? Тобто позиціонування Росії як конструктивного партнера для західного співтовариства і як наслідок України як неконструктивного партнера, а України як такої, яка від присутності Росії за цим столом переговорів відмовляється. Ця заява – це чергова цеглинка, власне, в стратегічну таку розпасовку, направлену на припинення постачання озброєнь Україні, як країні, яка не конструктивна і не бажає дипломатичного врегулювання конфлікту. На Захід це заходить і працює дуже добре, повірте мені. Ось, ну, це те, що роблять росіяни з метою отримання, от, власне, цієї стратегічної паузи. Я думаю, що наші глядачі всі розуміють, що дипломатичне врегулювання ми автоматично беремо в лапки, тому що, я повторюся, ніякого миру або мирного врегулювання з Російською Федерацією бути не може. Дуже прикро, що наші західні партнери мають якісь ілюзії з цього приводу. Ну, тут, скоріше, не на західних партнерів треба пиняти, а на нас самих, мабуть, недостатньо добре пояснюють. Тараса, більше конкретики попрошу. Які країни-партнери України схильні до позиції Китаю? Ні, так це в цілому позиція цивілізованого світу. Тобто ніхто ж не буде, знаєте, говорити, ми хочемо бачити Росію за столом переговорів, тому що в Європі вибори, в Європарламент, це електорально невигідно, поки що, хоча стає дедалі вигіднішим, як бачите, російські проксі в ЄС активно підхоплюють цю адженду з приводу так званого мирного врегулювання. Не лише підхоплюють, вони її просувають, там з березня місяця 2022 року. Тому поки що, скажімо, електорально це не вигідно західним лідерам, західним елітам, принаймні демократичним силам. Вони не будуть прямо говорити про те, що давайте посадимо Росію за стіл переговорів.
Але я думаю, що так чи інакше, в тому чи іншому форматі ці заяви в публічному просторі з'являтимуться. Знову ж таки, те, що не публічно, ця адженда, вона присутня, це зрозуміло, ну, тому що це з точки зору просто здорового глузду неправильна позиція України як такої. І ви розумієте, що західні демократії, як вони себе називають, вони живуть в трішки іншому світі. Та? Для них переговори, мирне врегулювання – це їхня природа. І коли одна сторона конфлікту відповідає публічно цій природі, та? Це гра, в яку грає Росія, а інша сторона фіксує в Конституції України неможливість таких переговорів, на Заході це не сприймається. Це не сприймається. Тому ну, з цим потрібно щось робити, відігравати, в принципі, цю історію. Я бачу, що десь Офіс Президента почав рухатися в цьому напрямку, тому подивимось. Сильно багато опцій в нас немає, тому що розмови ці про примус України до перемовин, вони нічого не коштують, тому що Україну не потрібно ні до яких переговорів примушувати. Да? Нас просто де-факто введене ембарго на постачання Україні озброєнь. І Україна дуже швидко за цим столом перемовин за умови відсутності постачання озброєнь опиниться сама. Та? Тобто не потрібно нікого нікуди примушувати, просто прикрутити власне кількість снарядів, та? Наприклад, 155-х. Що і відбулося? А відбулося це тому, що Росія демонструє, от ми готові до перемовин, ми готові те, ми готові все, і згодовує це, як бачимо, дуже успішно нашим партнерам. Ну ось це і відбувається. Тарасе, дякую за коментарі, дякую за те, що долучились до ефіру. Тарас Мокляк був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.